Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, а ми розпочинаємо. Поблизу авіабази Калайкунда, що знаходиться в Індії, стався інцидент, під час тренувального польоту зазнав катастрофи навчально-тренувальний літак Хок. Інформацію надала Індеативі News. Подія трапилася під час запланованих навчальних польотів поблизу авіабази Калайкунда в західній Бенгалії. Де базується центр навчання та переосвіти пілотів бойової авіації. Відомо, що в складі цього підрозділу було 13 навчальних літаків Хок, розроблених британською компанією Хокер Сидали, але виготовлених в Індії під ліцензією компанії «Хіндустан Еренотикс. Інцидент стався 13 лютого 2024 року близько 15 годин 35 хвилин за місцевим часом, коли літак повертався з тренувального польоту. У момент аварії в літаку перебували два пілоти, обидва успішно катапультувалися. Літак впав у рисове поле неподалік від населеного пункту. Інформації про постраждалих серед цивільного населення наразі немає. Повітряні сили Індії утворили комісію для розслідування причин катастрофи літака. Індійські літаки Хокоснащені катапультними кріслами британської компанії Маттенбейка Ін 10 lh Обидва пілоти, які катапультувалися, стали 7717 та 7718 особами, яким крісла компанії Матинбейка врятували життя. На сьогоднішній день у складі повітряних сил Індії числиться 102 навчально тренувальних літаки Хоку версії 132.